Так зараз виглядає дорога по вулиці Жабинського. Водії виїжджають на зустрічну смугу, намагаючись об'їхати ями, які частково засипані цеглою. Невозможно ездить вообще. Но яма на яме и очень глубокие. Иногда даже приходится ездить вокруг. Допустим, тому же вокзалу, чем здесь ехать. Объезжаем по Щорса, по Любецкой, выезжаем на Войково, Любецкая и по Щорса объезжаем вот так вот, чтобы по нормальной дороге ехать. Ужасная дорога. Вы сами видите, какая дорога. Это же так мы уже ездим всю зиму, и вот это же уже весна. Ну, надеемся, сделают. Там в начале, там уже сделали дорогу возле таможни. Там у людей и колеса отпадали. Питання ремонту дороги на вулиці Жабинського мешканці цього району почали порушувати з 2016 року. Чернігівці створювали електронні петиції з вимогами розпочати ремонт цієї ділянки. Ось як на питання про те, чому не ремонтують вулицю, 2 роки тому відповідав міський голова Владислав Трошенко. Ушел терминал из жизни, и там строится сейчас Пузан. И там будет это все развозиться, вся эта тяжелая техника, грязь, это вся пару лет. Значит, мы в этом году там только заложим ливневку. Я не хочу сегодня убивать там деньги значит, на то, что будет либо надо оставлять в черном, в первом слое выравнивающего, либо мы не будем делать эту дорогу, мы только сделаем, мы отведем воду. За рік ремонт розпочали. У вересні 2018 року підготовчими роботами займалося шляхобудівельне управління номер 14. Ця ж компанія і виграла тендер на подальший ремонт. Проектом реконструкції передбачалась система поверхневого водовідведення та укладання нижнього шару асфальту на вулиці від перехрестя з проспектом Перемоги до будинку на Жабинського номер 13. У березні цього року роботи ще тривають. Дорогой сейчас на данный момент, что не успели сделать, как бы довольны. Бордюры положили, все нормально, пройти можно. Там же поки проложили, ну ще ж не включили, і от це як він, що вода стікає в повному смислі, виходить. Так що будемо бачити, надіятися на краще, да і все, але все одно вже менше. Тут же вообще было кошмар. Так что только все радуются. Лишь бы это хороший асфальт был положен. Потому что асфальт асфальту рознь. Оперативно, быстренько все сделали. Ну, дай Бог, чтобы оно не засорялось и качественно сделано. Только на это уповаем. Капітальний ремонт ділянки дороги по вулиці Жабинського коштуватиме 12 мільйонів 200 тисяч гривень. Така сума виставлена на сайті «Прозоро» згідно з тендером, який був проведений у жовтні 2018 року. Також раніше в інтерв'ю керівник управління комунального господарства Ярослав Куц зазначав, що проект реконструкції дороги по вулиці Жабинського коригуватимуть. Новий асфальт планують покласти від привокзального ринку до вулиці Старобілоуської. Нагадаю вам, ви дивитеся програму «Звіти наживо». І сьогодні в студії звітує начальник управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Ярослав Куц. Пане Ярославе, ми подивилися з вами сюжет про стан дорожнього покриття і ситуацію на вулиці Жабинського. Будь ласка, прокоментуйте, в якому стані там зараз, який саме ремонт проводиться. І люди запитували, чи буде підключена ливнева каналізація, коли саме. Розкажіть про це. Ну, вона вже підключена, тобто вона прокладена, і вода сходить і восени, і навесні. Всі бачили, що там калюж не було, вода сходила. Буде закінчена ця ділянка, тобто від проспекту Перемоги до повороту на водоканал. І буде середнім ремонтом зроблена вулиця Жабінська до Старобілоуської. І, до речі, Старобілоуська також буде зроблена від Жабінського до Рєпкінської. Які саме роботи зараз там проводяться? Там закінчується, там йде підготовка до укладання вже основного шару асфальту. Тобто там підготовчі роботи, всі роботи пов'язані з бордюрами, з зливовою каналізацією вже майже виконані. То залишилось тільки затягнути асфальт, чекаємо погоди. Ну, має бути... Коли плануєте закінчити повністю? Погода. Тобто ми можемо вже і закінчити, закінчити ці роботи можна хоч сьогодні, але ще поки нас не влаштовує погодні умови. Температурний режим, все ж таки вночі ще морози. В квітні буде закінчений ремонт дороги? Плануємо. Погода. Ви можете сказати, яка буде завтра погода? Ні, я не синоптик, я журналіст. Цього сказати не можу Тому точно. ми чекаємо, вночі має бути не менше, ніж 5 градусів.
Тобто, якщо б ми з вами говорили, якщо б зараз був листопад, тоді, звісно, треба було поспішати. Враховуючи, що попереду в нас тепла погода, ну, щоб ви розуміли, для того, щоб затягнути верхній шар асфальтом, там потрібно 2-3 дні. Тому буде перекрита вулиця, затягнута це все верхнім шаром асфальту.